1166 протиравіаційних укриттів. На виконання вимог порядку створення, утримання захисниць споруд цивільного захисту територіальними громадами у звітному році проводилась робота з обстеження приміщень, розташованих у підвальних цокольних приміщеннях, перших поверхах будівель і споруд державної та комунальної власності з метою зарахування їх до фонду захисних споруд як споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів. За результатами цієї роботи обліковано 1042 найпростіших укриття. Кращі показники щодо обстеження та постановки на облік найпростіших укриттів. Кременчуцький район, Горішньопланинська територіальна громада, обліковано 178 споруд. Козельщинська – 33, Кременчуцька територіальна громада – 73, Миргородський район, Гадяцька територіальна громада – 51, Миргородська територіальна громада – 31, Чешацька – 28, Полтавський район, Кавлівська територіальна громада – 36, Полтавська територіальна громада – 226, Решетилівська громада – 27. Гірші показники щодо обстеження та постановки на облік найпростіших укриттів. Це Семенівська територіальна громада, всього два приміщення. Комишнянська територіальна громада – одне. Краснолуцька територіальна громада – два. Лютенська громада – два. Ромоданівська – два. Сенчанська – два. Диканська територіальна громада Полтавського району – 2, Коломацька територіальна громада – 2, Ланівська – 2, Мартинівська – 2, Михайлівська – 2, Новоселівська – 1, Опішнянська громада – 2, Терешківська територіальна громада – 2. В Новоожицькій та Ожицькій територіальних громадах Лубенського району зовсім відсутні на обліку найпростіші укриття. Краща робота з нарощування фонду захисних споруд організована у Кременчуцькому районі. Загалом 396 укриттів.